Жодну Коломийську школу закривати не будуть. У місті Шваво обговорюють минулотижневе засідання виконавчого комітету міської ради. Там говорили про оптимізацію навчальних та позашкільних закладів. Ситуацію пояснила начальник управління освіти Коломийської міської ради Марія Грицан. Далі – пряма мова. Після останнього виконкому було багато в місті розмов про закриття шкіл, про якісь скорочення у нашій освітній галузі. І справді виконком останній був непростим, тому що є створена депутатська група, яка працювала впродовж 2 тижнів, як зекономити кошти, яких зараз не вистачає в міському бюджеті, де зайве скоротити, яким чином ми маємо працювати в наступному навчальному році. Тому що затверджувалася планова мережа вже на 14-15 навчальний рік. Управління освіти подало певні пропозиції щодо оптимізації. Наприклад, там класи, які налічують на паралелі 32-35 учнів, ми об'єднали в один клас. Таких скорочень зараз зроблено у школах номер 6, номер 1, школа номер 4, де ми скоротили на паралелях по одному класу. Щодо закриття шкіл, питання зараз не стоїть. Якщо сказав міський голова про те, що не вистачає коштів в міському бюджеті на утримання наших навчальних закладів, то сказав, що це було би оптимально, якщо би закрилися ці школи, то би ми повністю були забезпечені і енергоносіями, і заробітною платою, і на харчування вистачало би. На сьогодні питання так не стоїть закрити ці школи, хоч якщо воно виникне після конституційної реформи і всі повноваження перейдуть на місця, органи самоврядування, і вони будуть утримувати всі навчальні заклади, тоді, відповідно, мусять думати, як і справді справитися з тими коштами, яких немає. Тому що зараз дотацію вирівнювання дає державний бюджет на сьогодні. Але якщо і виникне питання закриття шкіл, то це питання буде не виникне спонтанно, а воно мусить мати обговорення. Мусимо питатися громади міста, які школи, чи є вони потреба, чи немає потреб. А раптом станеться так, що нам буде вистачати і запрацює економіка наша після президентських виборів, і питання це не постане. Фактична мережа закладів освіти буде прийнята у вересні, і я думаю, що до того часу є ще багато питань, які ще ми опрацюємо. Ми хотіли б заспокоїти особливо батьків 6-ї школи, батьків 3-ї школи, ніхто школу не закриває. Я думаю, що так питання не буде стояти, але про те, що ми повинні рахувати і ефективно використати кошти, це так. Тому що і міністр сьогоднішній нас все-таки закликає, і всі документи законодавчі, які будуть видаватися Міністерством освіти, а також новий закон про освіту буде прийнятий, де говориться про те, що кошти повинні працювати ефективно. А відповідно, педагогічні колективи повинні дбати про якість навчання.